Геннадій Олегович Корбан народився 24 травня 1970 року в єврейській родині. Батьки були інженерами. Мріяв стати філософом, але вчився в металургійному інституті. Далі служив у лавах радянської армії. Вступав до Московського літінституту на факультет драматургії, але врешті екстерном закінчив Дніпропетровську гірничу академію. Працював брокером у Москві, потім у Дніпрі заснував інвестиційну компанію «Славутич Капітал». У кінці 90-х познайомився з Ігорем Коломойським, став головою наглядової ради Південного гірничо-збагачувального комбінату, членом наглядової ради компанії «Укрнафта». Сконцентрував бізнес на первинній приватизації, торгівлі цінними паперами, будівництві офісних центрів. У 2014-му став керівником апарату Дніпропетровської ОДА, головою був Ігор Коломойський. Після відставки проти Корбана порушили кілька кримінальних справ, зокрема щодо перевищення службових повноважень. У липні 2015-го очолив політичну партію «УКРОП», від неї висувався на проміжних виборах до Верховної Ради України в Чернігові. Отримав у ЗМІ прізвиська «Гречкосій» і «Маршал Гречка», роздавав виборцям продуктові набори. Програв Сергію Березенку. У вересні 2015-го «УКРОП» висунув Корбана кандидатом у мери Києва, посів 10-те місце. У біографії Корбана є два нібито замахи на його життя. З жовтня 15-го по вересень 17-го був під слідством, мав звинувачення за 4 статтями ККУ. 23 січня 16-го року під час перебування Корбана в СІЗО СБУ політрада партії «УКРОП» тимчасово відсторонила його від посади голови. Аналітики вважають, що саме тоді розійшлися шляхи Корбана і Коломойського. На етапі підготовки до місцевих виборів 2020 вони фактично є опонентами. У травні 2016 року суд скасував арешт і надав йому дозвіл на виїзд до Ізраїлю. Після повернення в Україну не мав політичної діяльності. Різні проєкти розслідування називають Корбана рейдером і тіньовим мером Дніпра. Шанувальники вважають його рятівником міста, меценатом і романтиком.